Друзі, всім привіт! З вами я, Артем. Сьогодні на нашому відеоогляді хочу показати два варіанти корми, якими ми чередуємо їх і кормимо. Дуже часто від вас йде питання, а чим краще годувати австралійського рака? Ми кормимо всіма кормами, тому сьогодні хочу показати два варіанти. Натуральний корм, так називаємий фарш, і гранульований корм там, імпортного виробництва. Давайте подивимось і зробимо висновок. Для цього аналізу я беру один із найкращих гранульованих кормів. Це корм типу Аллер. І фарш, який ми заздалегідь приготували. Тут є і каша, 70% цього продукту – це морська риба. Тому давайте зараз кинемо в цей басейн і побачимо різницю. Сюди я кинув гранульований наш корм. Все, ну, підійшли, але... А сюди ми кинули отакий наш фарш разом з кашею. Ви дивіться, що тут робиться. Тут вода аж помутніла, тому що рак просто як дурний. Збігається на це все, лазить. Бачите, що тут просто. Тому і пряма відповідь, чим краще кормити, фірмовими кормами чи натуральним кормом. В який, ну, відоси, як ми робимо цей корм, я записував раніше, можете подивитися. 70% морської риби, трохи каші, потім там ще печінку додаю. Но якщо у вас є бажання зробити максимально крутий раціон для свого рака чи креветки, ви бачите різницю. Різниця зразу на відео, все можна побачити. Єдине, що від фаршу трохи швидше може забруднювати система фільтрації, але результати, які від фаршу ми отримуємо, пробачте, то результати зразу все видно. Дякую за увагу, підписуємось на канал. Кого цікавить виробництво, вирощування, обладнання і саме основне це будівництво ферм по вирощуванню цієї чи іншої аквакультури, звертайтесь. Телефони знизу під відео, сайт zooku.ua, ви знайдете дуже багато всього цікавого для вирощування аквакультур в нашій державі. Дякую, до зустрічі!